Майже 20 тисяч ялин і сосон на загальну суму 1 мільйон 950 тисяч гривень реалізували до Нового року лісгоспи області. Як інформує прес-служба обласного управління лісового та мисливського господарства, найбільше продано новорічних дерев у Черкаському, Смілянському та Чигиринському держлісгоспах. Лісівники забезпечили головними атрибутами новорічних свят соціальні заклади та установи, що зверталися за допомогою, тобто дитячі садки, школи і навчальні центри.